9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни поранено 3 українських бійців. Як і попередньої доби, найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Ворог застосував міномети та БМП в районі Павлополя і Водяного. По армійських позиціях найманці випустили 14 мін. Загалом за добу 24 обстріли. Через активність ворога українські вояки мусили стріляти у відповідь. За даними розвідки, 2 бойовиків ліквідували, 3 поранили. На передовій напередодні побували наші кореспонденти. Маріупольський напрямок, ділянка фронту Павлополь-Широкине. Навіть після оголошення перемир'я тут гаряче. Можна сказати, був прицільний вогонь. За 3 роки, що в армії, воно видно, де прицільний, де хаотичний. Лінію оборони тут утримують бійці морської піхоти. Розповідають, становище на цих позиціях постійно напружене. Окупанти стріляють з усіх видів піхотної зброї. Часто гатять з панцерників розривними набоями. От ми можемо чути навіть зараз. Що це? Виход був на якийсь, десь пішов на другу сторону. Тиші нема навіть у день. Про щільність обстрілів свідчать тутешні дерева, стовбури яких прошиті наскрізь. Попадає в таке дерево, розривають. Якщо немає тут прямого попадання, то осколки засипають. От це одне попадання в одному місці. Вон. Попадання ветку зрубало в другому місці. Морпіхи розповідають, бойовики нерідко щиняють стрілянину й між собою. Наші хлопці чують, як ті лаються, а потім палять з автоматів один по одному. Ну, а з якого перепугу другий чоловік буде стріляти в свого товариша по службі? Я думаю, тут повинно бути якесь серйозне змінення сознання. Очевидно, не медитація у них там в тренді. Відкривати вогонь по супротивнику українським солдатам заборонено, тільки в разі явного нападу. Бойовики тим і користуються. Противник буває таке, що веде себе достатньо нагло. Веде обстріли із стрілкового оружия і більш мощних видів вооружений, таких як РПГ. Ось такі сюрпризи прилітають на позиції морських піхотинців по кілька разів на день. Це частина гранатометного заряду. І хлопці кажуть, що бойовики, які їх запускають, начиняють ці штуки ще й хімічною речовиною. От розбирають її, засипають. Ну, тут є така, як називається, лейка. Цю лейку засипають. Розібрали, дивимося, там хлопці насипали. Тобі ще з перемішкою з кумулятивом прилітають і очі виїдають. Тож морпіхи постійно мають при собі марливі пов'язки, а нам рекомендують на позиції не затримуватися. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ригун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Засуджений в анексованому Криму український активіст Володимир Балух і далі перебуває в загальній камері Сімферопольського СІЗО. Про це повідомив заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Він зазначає, що це вкрай погано позначається на здоров'ї українця, адже той голодує вже 116-й день і потребує кращих умов утримання. Нагадаю, у Криму Володимира Балуха засудили до 5 років колонії. Канада занепокоєна станом іншого українського політв'язня Олега Сенцова. Про це на своїй сторінці в Твіттері написала міністр закордонних справ цієї країни Христя Фрідланд. І додала, Кремль має негайно звільнити всіх політичних бранців. У російській колонії Олег Сенцов голодує вже 60 днів. До речі, сьогодні в українського режисера день народження. Йому виповнилося 42. Вибух у Дніпрі. 2 людей загинули. Трагедія сталася на підприємстві з плавлення металів. Рвонула піч, біля якої працювали чоловіки. Один помер на місці, іншого доправили в лікарню. Утім, врятувати його життя медикам не вдалося. Усі деталі цієї пригоди з'ясовують правоохоронці. У столиці відзавтра подорожчає вартість проїзду містом. У метро та наземному комунальному транспорті вона збільшиться до 8 гривень. Пасажири, які користуються метрополітеном, матимуть змогу платити за поїздку від 6 гривень 50 копійок, якщо придбають одразу 50 поїздок. Раніше оформлені проїзні квитки та безконтактні картки залишаються дійсними до кінця цього місяця, повідомили у Київській міській держадміністрації. Зупинити дендроцид. У Кропивницькому з півсотні екоактивістів вийшли на акцію протесту під стіни мерії. У місті масово вирубують зелені насадження, а замість них встановлюють нові торговельні центри, автомийки, заправки, кіоски. І все це з дозволу міських чиновників. Олена Бринза, докладніше.
Грошима не можна дихати. Місту потрібен кисень. Ринків у місті вже вдосталь. З такими гаслами до мерії прийшли небайдужі містяни. Люди обурені масовим знищенням здорових дерев задля побудови чергових магазинів. Про цю акцію лікар Станіслав дізнався через інтернет. Виділяють землю безконтрольно, без врахування інтересів та громади. І ведеться вирубка дерев на ділянках в рекреаційних зонах. Ми проти цього. І я прийшов підтримати тих людей, кому не байдужа доля нашого міста, хто хоче жити в зеленому місті, а не в місті мафів, ринків і заправок. Лише за останні кілька місяців у місті знищили 20 здорових дерев на території міського пляжу, півсотні на вулиці Академіка Тама і ще кількадесят у спальних мікрорайонах. Зараз всі поспішають хапонути, як то кажуть, якомога більше. Тому що ще не треба робити гарне обличчя перед виборцями. Ці люди з якісь цією метою йшли в міську раду, вони почали гребти. Отак, гребти безбожно, без сорому, без будь-якої совісті. Вони бачать, що люди це бачать, знають ці прізвища всі їхні. І вони просто виходять з кам'яними обличчями і кажуть, в нас на все є дозволи. На вирубку дерев цьогоріч з міського бюджету виділили рекордну суму, майже 1 мільйон гривень. Чиновники переконують, замість зрубаних підприємців зобов'яжуть висаджувати нові. А якщо рубають без дозволу, штрафують на 850 гривень. Ніхто самовільно ті дерева не рубає, виключно після обстеження. І якщо зносу підлягають, і це питання ми тримаємо на контролі, і цієї осені будуть висаджено близько, скільки я не там дерев? Біля 200 дерев. Як фахівець, скільки потрібно часу, щоб саджанця зробити повноцінне дерево, мало пройти за часом? Це дивлячись, яка порода дерева, звісно, що не один рік. Екоактивісти виступили на сесії міської ради. Закликали депутатів накласти мораторій на вирубку здорових дерев, а також відмовити приватній фірмі у виділенні чергової земельної ділянки для побудови заправки поруч з новим автовокзалом. Адже у такому разі під пилку пустять ще кілька десятків здорових дерев. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Індивідуальне ліцензування медиків хочуть запровадити в Україні. Такий законопроект наразі готують у Міністерстві охорони здоров'я. Чиновники впевнені, нововведення посилить відповідальність лікарів і підвищить якість медичних послуг. Тоді, сподіваються, лікарських помилок поменше. Історія родини, яка відчула на собі недбальство медиків, від Магди Кривов'яз. Соні 3,5 рочки. Від самого народження дівчинка майже весь час була у лікарнях. Місцеві лікарі поставили їй діагноз закрепи і лікували її від цього 2 роки. А єдиний аналіз, який міг виявити серйозну патологію, каже мама, зробили неякісно. І вирішили не повторювати, хоча мама просила. Завідуючий лікарню сказав, мама, не придумай своїй дитині хвороби. У вас звичайні закрепи. Через деякий час дівчинка потрапила до лікарні вже у критичному стані. Там сказали, потрібно терміново їхати до столиці. З самого ранку швидко треба було. Ми вирвались, мабуть, аж в обід звідти, з Совіниці. Поки тримали, саме більше обурює, що дитину тримали ось так на руках, уже в діто зібрану. І мені казали, мама, підписуйте документи. Мені дали таку стопку документів, і я писала, що я не маю претензій ні до реанімації, ні до хірургії, ні до яких лікарів по імену. У столиці виявили патологію кишковика. Однак у Соні вже почалася інтоксикація організму. Нирки відмовили, потрібна була пересадка. Дитина рік пролежала на діалізі і зрештою отримала нирку від мами. Київські лікарі, коли побачили нашу ситуацію, нашу картину, вони просто були в шоці, в них просто не було слів за те, як нас запустили і як ще можна було допустити до такого дитину. Юристи кажуть, довести лікарську помилку досить важко, та й взагалі такого поняття у нашому законодавстві не існує. Такі справи тягнуться роками і лише кілька разів за недбалість лікарі потрапляли за грати. У нас немає якогось одного комплексного акту, який би перелічував і з одного боку можливості для покарання лікарів, а з іншого боку наводив би реальні шляхи для вирішення питання щодо відшкодування шкоди. Майже будь-яка лікарська помилка дуже складна у доведенні. Потрібні численні експертизи, інколи повторні експертизи, додаткові експертизи. Це час, гроші. Значні зусилля адвокатів. Якщо ж помилку довели після суду, лікар повертається до роботи. У Європі ж його позбавляють ліцензії, а заразом і права займатися медпрактикою. Тож МОЗ вирішив запровадити таку систему і у нас.
Це є для пацієнтів захист, бо це забезпечує рівень освіти і рівень практики лікаря, знання лікаря. У концепції прописано, що буде перехідний період 5 років. Ті лікарі, які зараз працюють, вони будуть мати 5 років, щоб взяти іспит і подати документи, щоб отримати ліцензування. А ті, які не схочуть це зробити, як вони вже є пенсійного віку, вони підуть на пенсію. Наразі ще тривають громадські обговорення. До кінця року міністерство планує вже подати законопроект. Тим часом батьки Соні збираються йти до суду і вже там доводити недбалість лікарів. Магда Кравяс, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Допомогти і врятувати маленьку доньку просить родина з Чернівців. Батькам 5-місячної Єви нещодавно повідомили про хворобу дитини – комбінований вид імунодефіциту. Аби дівчинка жила, необхідна дорога операція. Втім, її сума для батьків непідйомна. Ой, прокидайся, сонечко. Таких діток, як вона, у світі лише кілька. Єва народилася такою, як усі. Втім, уже через 4 місяці після народження батькам повідомили – дитинка хвора. Мінограму зробили нам. Сказали, що у нас проблеми дійсно з імунітетом. Нам, як сніг на голову, падає наш діагноз. Нам сказали, що у вас дуже складний вид імунодефіциту. Він важкий, комбінований. Через діагноз, кажуть батьки дівчинки, вони рідко виходять з дому. Тож контактувати із будь-ким, окрім рідних, Єва не може. У будь-який момент вона може схватити будь-яку інфекцію, будь-який вірус. Він може бути фатальним для неї. І ми можемо в будь-який момент втратити свою донечку. За 5 місяців життя дитина пережила 2 переливання крові, одне з яких суттєво покращило її самопочуття. Ну, нам позавчора робили переливання крові. Сьогодні, ви бачите, вона прекрасно виглядає у нас. Вона вже почала їсти трошечки, вона була дуже вяла у нас, вона взагалі нічого не їла. Ми годували її тільки через зонд. Лікарі кажуть, шанс на життя Єва може отримати після операції. Втім, її обіцяють зробити лише за кордоном. На жаль, єдиним виходом з цієї ситуації, єдиним методом лікування є трансплантація кісткового мозку. Потім ця пересадка має бути до 6-місячного віку. Чим далі термін пересадки, тим гірше прогнози. Вартість, яку батькам виставила турецька клініка, це 110 тисяч доларів. Це приблизна вартість. Ми сподіваємось, що трансплантація має принести Єві здоров'я. Така сума для батьків маленької Єви непідйомна. Проте мама дівчинки вірить, світ не без добрих людей, і її дитина таки буде жити. Івана Ілліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Якщо маєте змогу допомогти 5-місячній Єві, гроші можна переказати за реквізитами, які зараз на екрані. Також ви знайдете їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Потужний вибух на хімічному заводі в Китаї забрав життя 19 людей. Щонайменше 12 отримали тяжкі опіки. Рвонуло в індустріальному парку одного з міст провінції Сичуань. На місці події працюють кілька загонів пожежників та лікарі швидкої допомоги. Вогонь локалізували, втім повністю ще не загасили. Причини вибуху наразі невідомі. У поліції розпочали розслідування. Вибух прогримів і неподалік міжнародного аеропорту Каїра. У повітря злетіли 2 ємності для зберігання палива, розташовані за межами литовища, повідомив міністр цивільної авіації Єгипту Шериф Фатхі. За даними місцевих ЗМІ, поранені 12 людей. Щоправда, офіційні джерела цієї інформації поки що не підтвердили. Вогонь швидко загасили, тож пожежа не вплинула на розклад польотів. Кількість жертв повеней у Японії сягнула 200. Ще півсотні зникли безвісти. Пошукові операції досі тривають. Стихія накрила захід країни наприкінці минулого тижня. В сезоні дощі, посилені тайфуном, спровокували суви ґрунту. Потоки води та бруду зносили автомобілі, будівлі, розмивали дороги. Більшість жертв у префектурі Хіросіма. Це водопілля стало найпотужнішим у країні за останні 3 десятиліття. Сирійські урядові війська взяли під контроль місто Дараа, в якому 7 років тому почалося повстання проти режиму Башара Асада. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Урядові сили за підтримки російської військової поліції увійшли до міста і підняли там державний прапор. Наразі, наприкінці минулого тижня, опозиційні до режиму Асада сили погодилися скласти зброю і здатися за умови амністії чи можливості отримати коридор, щоб піти на північ країни, де розташовані осередки опору опозиції.
Американське президентське подружжя прибуло з першим офіційним візитом до Великої Британії. Щоправда, із розкритими обіймами Трампів зустріли не всі. Їхній візит відбувається на тлі масових демонстрацій. Щонайменше тисяча мітингувальників обступили всі під'їзди до Бленхеймського палацу, де напередодні перше американське подружжя вечеряло із британськими чиновниками. І ще кількасот людей стояли під стінами американського посольства в Лондоні. Найвигадливіші запускали повітряного бейбі Трампа. Сьогодні американський лідер зустрінеться з прем'єркою Великої Британії Терезою Мей і королевою Єлизаветою ІІ. Цюрих та Женева очолили рейтинг найдорожчих для проживання міст. Його склав швейцарський фінансовий холдинг. Третє місце у норвезького Осло, на четвертому – данський Копенгаген. У десятці найдорожчих також Нью-Йорк, Токіо, Мілан і Лондон. А от Київ виявився одним із найдешевших для життя та посів лише 75-те місце з-поміж 77. Літній табір в експериментальних умовах. Школярі зі столиці отримали змогу застосувати свої знання на практиці. Їм передали в розпорядження усю базу агроколеджу. Що дослідили? Давайте подивимося. У цій лабораторії працюють юні мікробіологи. Досліджують матеріали тваринного та рослинного походження. Відбирають проби води. Проби води з рибної ферми, яка знаходиться біля аграрного технікуму, тут неподалік, біля штучних озер. Брали саме з біофільтра, який там слугує для очищення води, для того, щоб риба себе комфортніше почувала і розмножувалася. Наукові керівники таким експериментом з літнім табором задоволені. Подібних практичних занять для дітей в Україні не проводили щонайменше 10 років. Теоретично ми займаємося і в лабораторіях, ми займаємося у Києві двічі на тиждень, але цього недостатньо. Нам необхідний саме польовий практикум, саме польові дослідження. Тут ми можемо побачити, дослідити те, чого, що в місті для нас недоступне. Тут ці об'єкти у нас під боком. Тут є рослинність, тут є тварини, тут є комахи, тут є водні об'єкти. Авіаробототехнікам у таборі теж є чим зайнятися. Діти самі збирають коптери і вчаться ними керувати. Знають, як за допомогою літального апарату виявити та обробити ділянку уражених рослин на великій площі, а ще, як його можна використати на риболовлі. Чи можемо використати до квадрокоптера крючок і поплавок, і зупинити його на середині річки чи ставка для того, щоб виловити рибу? Можна. Є вже такі квадрокоптери, тобто там либо 6, либо 8 моторів. От, і дуже великі пропілери. Вони можуть піднімати до кілограм 20. Результати такої роботи – першість на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Найстарші діти – це наші олімпіадники. З цієї групи двоє дівчаток вже поїхали захищати Україну в Тегерані на олімпіаді. Інші діти готуються до поїздки до Китаю або до участі в всеукраїнських біологічних турнірах. Діти, які займаються, роблять квадрокоптери, вони готуються до масштабних, поки всеукраїнських, змагань з дрон-рейсингу. Табір завершив свою роботу, але його учасники обіцяють, наступного року повернуться, аби зробити ще більше відкриттів. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Як розвиватимуться події опівдні, дізнаєтеся вже від Ольги Бондарчук. Ну, а в мене все. Гарного вам дня і до зустрічі.